1942 році американський фізик Персі Спенсер із здивуванням виявив, що мікрохвилі здатні випромінювати теплову енергію. За 3 роки після цього відкриття фізик отримав патент на використання мікрохвиль для приготування їжі. І уже у 1947 році у військових їдальнях з'явилися НВЧ-печі. Новинка не мала нічого спільного зі звичними для нас мікрохвильовими печами. Висотою у зріст людини та вагою з цілу корову – 340 кілограм. Коштувало це диво техніки кілька тисяч доларів. Наступні 1,5 десятиліття над розробкою печі працювали фахівці японської фірми Sharp. Перша серія мікрохвильових печей з'явилася у продажу восени 1962 року, а у 99-му було винайдено першу піч з виходом у всесвітню мережу інтернет.